цими вихідними хол Академічного музично-драматичного театру імені Шевченка перетворився на арт-містечко. Виставка картин гостро та речей Дмитра Куровського у музичному супроводі зустрічала містян та гостей міста. Так, 22 квітня у Чернігові вдруге стартував міжнародний фестиваль моновистав «Чернігівське відлуння-2». Тож перед виставою чернівці мали можливість долучитися до світу прекрасного. За 5 днів фестивалю актори з Білорусі, Вірменії, Литви, Молдови, Німеччини, Польщі, Румунії, України та Хорватії представлять глядачам вистави різними мовами. Відкрили ж відлуння українці. Народний артист України Володимир Смотритель з моновиставою «Прокляті роки». Ми всі дуже сподіваємося, бо коли складний матеріал і він має українське коріння, українську історію, він має торкнутися душ, сердець українців. Ще до вистави чернігівці розповіли, чого чекають від фестивалю «Чернігівське відлуння-2». І спеціально на моновиставу, вперше на подібну виставу, а по-друге, це саме через те, що вистава пов'язана з розстріляними репресованими письменниками, я цікавлюся літературою і, власне, обрала таку виставу, яка би мені найбільше підходила. Пережитки того, що було, дуже, на душі дуже важко пережити, і ми розуміємо, як це було важко, хочемо відчути це. Ми всі вчителі, цікавимося роботою нашого театру, і свій театр треба підтримувати. Білорусія, Молдавія, Хорватія. Хочеться все побачити, так що будемо приходити. Моновистава «Прокляті роки» вибудована з поетичних рядків українських поетів, репресованих від 30-х до 80-х років 20-го століття. Акторська гра, музичне, світлове оформлення тримали глядачів у напрузі, адже гра актора проходила майже у темряві і спонукала до роздумів. Дайте мені хліб кормити, хай царствують ваші родини вічно. А я денно і нічно за них розріпохлиту. Дайте мені на хліб, на шматочок. Матінки мене пожалійте, батечки мене навчите, як його в світі жити мені. Одні не копійки брудні. Дайте шматочок щирості. Загалом на фестивалі чернігівцям представлять 9 творчих робіт. 23 квітня, у другий фестивальний день, свої вистави презентували актори з Польщі та Хорватії. Усі постановки, стверджує Ніна Мазур, президент театрального фестивалю «Відлуння», об'єднані спільною ідеєю любові. Вони зроблені заради людини і розповідають про людину. Вони теплі. Вони з неповторною атмосферою поваги і любові до людини, як до тієї, що стоїть на сцені, так і до тієї, що дивиться і слухає виставу в залі. Фестиваль «Чернігівське відлуння», в рамках якого буде показано ще 4 вистави, триватиме в Чернігові до 26 квітня.